Держказначейство прозвітувало про перевиконання доходів державного бюджету зверхплану. У травні перевиконані доходи загального фонду держбюджету на 3,2%, ЄСВ збільшення надходження понад 31%. Ось можливості збільшувати зарплати і пенсії. Тобто, коли нам Міністерство фінансів розказує, що немає можливості для підвищення мінімальної зарплати, мінімальної пенсії, ціни піднімають, тарифи піднімають, комуналку піднімають, ціни на газ піднімають, а зарплати, пенсії не піднімають. Коли нам розказують про те, що ми маємо платити європейську ціну на газ 11 тисяч гривень за тисячу кубів, так до європейської ціни на газ треба дати європейську зарплату і пенсію, щоб людям було чим платити. А то коли тарифи піднімають і ціни на газ, для чого? Для того, щоб «Нафтогаз» собі по 45 мільйонів доларів премії виплачував. Залазять в кишені до кожної людини, останні забирають, щоб собі мільйонні премії виплачували. Тому я мав з цього приводу розмову з прем'єром Гройсманом, оскільки уряд формує наглядову раду «Нафтогазу». Ми вимагаємо відставки наглядової ради «Нафтогазу», відставки голови «Нафтогазу» Коболєва і скасування рішення про преміювання 45 мільйонів доларів посадовців «Нафтогазу». Ці премії – це за рахунок кожного українця. Тому що коли вони собі мільйонні премії виписують, коли рентабельність «Укргазвидобування» 300%, на наркоті такої рентабельності не заробляють. Ми вимагаємо прийняти рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі. Добавити сюди рентабельність, транспортні витрати, значить вартість газу має бути 3-4 тисячі гривень, а не 8, і тим більше не 11. Для чого Міжнародний валютний фонд вимагає підняти ціни на газ? Для промисловості, для громадян, і водночас не піднімати пенсії і зарплати. Вихід один. Підвищення цін на газ веде до зростання собівартості продукції, як наслідок до закриття підприємств, до скорочення робочих кадрів. Потім наші виїжджають за кордон, он у Польщі немає кому клубніку збирати. Поляки розказують, що їм не вистачає українських заробітчан, тому в них клубніка пропадає. Так от наші всі виїдуть на клубніку в Польщу, якщо не піднімати зарплати пенсії. Якщо слухати поради Міжнародного валютного фонду. Тому навпаки, ціни на газ треба знижувати. Це дасть можливість знизити комуналку, вартість комуналки і підвищувати зарплати. І за рахунок підвищення зарплат, додаткові надходження до пенсійного фонду дають можливість підняти пенсії. Щоб люди, які все життя чесно пропрацювали, отримали нормальну пенсію. Тому ми закликаємо від уряду скасування рішення «Нафтогазу» про преміювання своїх керівників в обсязі 45 мільйонів доларів, зниження цін на газ, як наслідок зниження вартості комунальних послуг. І підвищення зарплат. Доходи бюджету це дозволяють. Заяву міністра фінансів про те, що немає сьогодні підстав для підвищення мінімальної зарплати, ми засуджуємо. Хай сам проживе на ту зарплату 2-3 тисячі гривень. І на пенсію 1,5 тисячі гривень. Коли нам розказують про успішну пенсійну реформу, про те, що люди будуть отримувати пенсію, люди будуть отримувати нормальну пенсію за однієї умови, коли в них буде нормальна зарплата. Тому що внески до пенсійного фонду платяться із зарплати. Копійчана зарплата – значить копійчана пенсія. Нормальна зарплата – це розвиток економіки, це робочі місця, це зупинення трудової міграції і це нормальна пенсія в майбутньому. Оце новий економічний курс, який ми пропонуємо країні. Індустріалізація, інновації, підвищення зарплати, виконання соціальної функції держави. Тому що коли ми дивимося, мінімальна зарплата за рік зросла на 15%, а ціни, тарифи, комуналка на порядок вище, це означає, що бідніших стає ще більше. І держава відмовляється від своєї соціальної функції. І розрив між мінімальною і середньою зарплатою зростає. Бідних стає більше. І єдина можливість економічного зростання – це, щоб менше бідних було в країні. Через збільшення зарплат, збільшення пенсій і радикальна зміна економічної політики. Через інструменти, індустріальні парки, закон «Купуй українське, плати українцям», експортно-кредитне агентство, здешевлення кредитів, протекціоністська політика на внутрішньому ринку, на зовнішніх ринках. От те, що дасть можливість розвиватися країні.